що це один із тих камінців, які збудують, із яких буде збудована велика, потужна, міцна споруда української національної ідентичності, а точніше відбудована ця споруда. Другий момент – це не якась окрема акція. Після революції відбувся процес люстрації, який, до речі, зараз продовжує відбуватися, як його хто не хоче звернути. Після того 4 закони було ухвалено, розпочалася декомунізація. Але це все ніщо в порівнянні із процесами деколонізації, які нам лише слід розпочати. Це дуже і дуже складні процеси. І ось цей закон, який ухвалений про частку пісень українською мовою на радіо, і декілька законів, які до того були ухвалені в парламенті, які стосувалися також інформаційного простору, ефірів і кіно та кіновиробництва, це невеликі, а може й великі, значні справи, але лише тільки ті справи, які на початку шляху. Тому що деколонізація, вона передбачає дуже багато системних дій, пов'язаних із відбудовою національної ідентичності. Я вважаю, що це питання гуманітарної і національної безпеки. Одне із багатьох, які ми почали нарешті вирішувати, бо як шановний пан Юрій казав, було би добре 91-го, але коли ми виступали перед голосуванням вже фінальним за цей закон в парламенті, то хтось із нас говорив, що було би добре, але вперше за 25 років з'явився такий склад депутатського корпусу, який може натиснути з боєм, з багатьма попередніми голосуваннями, переголосуваннями, дискусіями, врешті натиснути кнопки за цей закон. Але третій аспект, який в контексті нашого круглого столу дуже важливий, це моніторинг закону, який сьогодні введений в дію. Я думаю, що безумовно тут важлива роль буде Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Але, як завжди, не менш важливою буде роль громадськості, тому що ніхто і ніколи не замінить сили громадського моніторингу. В будь-якому випадку ми повинні виходити на ті речі, які дозволять набагато ширше подивитися на ситуацію, вийти із квоти в 35%, і все одно рано чи пізно і таке трапиться. Але для цього ми повинні переглянути взагалі політику національної ідентичності. Рано чи пізно відійде в минуле і уже один раз скасований закон Колісниченка-Ківалова, його не буде. Він зараз так напівлегально існує у законодавчому полі. Одні вважають, що він скасований, інші вважають, що він чинний. Але я не бачу, що він має суспільної легітимності. А якщо він не має суспільної легітимності, значить ми вийдемо на напрацювання зовсім інакшого фронтального закону про українську державну мову та мови національних меншин, якщо буде потрібно сполучити ці дві теми. І тоді багато інших питань, а не тільки питання радіомовлення чи мови радіопрограм, будуть розв'язані у великому, дуже товстому і вже ухваленому на віки законодавчому акті, який, якщо не ця Рада, то наступна неодмінно прийме. Тому що це умова існування нашої країни. Бо доведено, в тому числі і подіями 2014 року. Там, де є українська мова, є український суверенітет. Там, де її зневажали, не поважали і знищували, там немає українського суверенітету, в тому числі і зараз. І в цьому напрямку ми повинні рухатись, коли будемо виносити на розгляд рідного парламенту нові наступні законодавчі пропозиції.